Економія на житлі. У великих містах люди все частіше об'єднуються для спільної оренди помешкань. Як правило, такі компанії винаймають дво- і трикімнатні квартири. Велике значення, за словами експертів, у містах-мільйонниках має розташування будинку до робочого місця або зупинок транспорту. Тенденція орендарів квартир до об'єднання характерна для великих міст, де вдале розташування має неабияке значення. В містах з населенням до півмільйона, на кшталт Хмельницького, стабільно високий попит на орендні однокімнатні квартири. Зараз зростає інтерес до оренди квартир в новобудовах.